Доброго дня, з вами маркет вимірювальної техніки 7 вольт. І сьогодні у нас на огляді лабораторне джерело живлення ОВОН SP3051. Прилад досить потужний для свого компактного розміру, 150 Вт вихідної потужності, до 30 вольт та до 5 ампер вихідна напруга. Прилад має кольоровий дисплей, на якому відображаються основні параметри, легку та прецизійну настройку з кроком в 10 мВ та 10 мА відповідно. Прилад має захист від перевантаження по напрузі по струму від короткого замикання та по перегріву. Має пам'ять на 5 параметрів вихідного сигналу, які легко обираються у нас в меню. Оснащено адаптивною системою охолодження та має можливість підключення до ПК. Спробуємо прилад в роботі, для цього ми підключимо навантаження. Запускаємо вихідний сигнал. І маємо результат на екрані. Ми збільшили до максимума вихідний струм, до максимально можливого 5 ампер, і будемо підвищувати напругу на навантаженні. Включаємо. Чути, як адаптується система охолодження. Спробуємо виставити максимально для даного джерела вихідну напругу. Прилад працює стабільно. Маємо половину вихідної потужності на виході. Маємо пристойний прилад в своєму класі. Рекомендуємо для застосування. Придбати це лабораторне джерело живлення ви можете в нашому магазині за посиланням, яке розміщене внизу відео.